ради на нашому заході. Я думаю, що всі отримують класне задоволення від нашої сьогоднішньої гри. Наша задача з вами зараз тут не лише розваги, не лише спілкування, але й допомога нашим героям, які зараз на фронті забезпечують нам цю можливість збиратись тут. Ми безпосередньо допомагаємо зараз тим, що закидуємо на фронт. Це ми робимо як основна наша діяльність. Я радий, що ви всі долучились. Я радий, що у нас це має стати взагалі стабільним періодичним двіжем, на який будемо збиратись разом. Вдячний кожному з вас. Я думаю, що у нас все вдасться, бо у нас є одна спільна мета на всіх. Ми йдемо до перемоги і разом з нею ми це реалізуємо. Дякую вам.